В Авдіївці критична ситуація. В головному управлінні розвідки попереджають, що ця зима буде важкою і найважча її частина ще попереду. Про це не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. Це прямий ефір 24 каналу. Найближчі 3 години проведемо разом. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що найважча частина зими попереду, зважаючи на те, що наразі відсутні російські масовані саме ракетні удари по об'єктах в Україні. Про це представник головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов сказав в ефірі наших колег і наголосив, що в Російської Федерації не обмежена кількість ракет для систем С-300. Цитую Юсова, ми розуміємо, що залишається велика кількість старого радянського озброєння, велика номенклатура, у тому числі бронетехніка. Інша справа, що не усе з цього швидко підлягає розконсервації, відновленню, тим більше модернізації. Але Росія залишається, безумовно, величезним запасником застарілого радянського озброєння і так чи інакше зберігає певні можливості з виробництва інших видів озброєння. Тому, звичайно, це серйозний виклик для Сил безпеки і оборони України і, безумовно, для проукраїнської коаліції, повідомив Юсов. Він відзначив, що Україні потрібно більше підтримки посилення систем ППО і ПРО, бо найважча частина зими попереду. Крім того, Юсов розповів про ситуацію з запасами ракет у Росії. Так, може відновлювати Російська Федерація ракети і робить це, але далеко не в тих обсягах, в яких хотіла би. Це означає, що сьогодні запаси ракетних озброєнь у агресора є значно нижчими, ніж це було минулого року і на початку повномасштабного вторгнення. Але тим не менше вони є. Це означає, що загроза для української енергетичної цивільної інфраструктури зберігається, відзначив, попередив Юсов. За його словами, ворог використовує активні комбіновані удари, одночасно запускають дрони і ракети. Проте такого масштабу, такої кількості, як було за часів Суровікіна, тобто минулої зими, коли той фактично винищив російський ракетний арсенал, зараз ворог ще не відновив, наголосив Юсов. Я нагадаю, що тогоріч Росія підходила до ось свого такого зимово-осіннього терору із запасом ракет у кількості 1600 плюс штук. А цьогоріч, за даними нашого ж представництва розвідки, за даними Вадима Скібіцького, представника ГУРМО у Росії, на силу більше 800 таких ракет, орієнтовно 850, тобто вони не встигають за своїми минулорічними темпоритмами. Юсов також пояснив, чому при атаках на Україну нині ракетні удари не є домінантними. А все тому, що це, можливо, зміна тактики. Все ж таки найважча частина зими, у тому числі у температурному режимі, попереду. Це означає, що будь-який сигнал тривоги – це серйозне попередження про серйозну небезпеку, застерігає Юсов. Також він оцінив запаси зброї в Росії та розповів про її виробництво на загал. До запланованих обсягів виробництва дронів росіяни наразі не наближаються, уточнив Юсов. Їм до цього та й до іншого, як до Києва, рачки. Для них, причому в прямому і переносному сенсах, додаю вже я. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов розповів, скільки зброї має Росія в запасах та яка ситуація з виробництвом нового озброєння. Зокрема, за його словами, триває виготовлення ракет та дронів, а якщо ми говоримо про стрілецьку зброю, то в Росії дуже багато і вистачить ще на значну кількість кадрового резерву. Радянська стрілецька зброя в Росії фактично в необмеженій кількості є. Водночас із бронетехнікою ворога ситуація набагато складніша. Попри заяви окупантів про виробництво нової техніки, йдеться здебільшого про розконсервацію і модернізацію зразків з уже наявних запасів. Говорячи про окремі види ракетних озброєнь, як от про ті С-300, представник ГУРМО зазначив, що їх таки доволі багато і це становить велику небезпеку. Детальніше Юсова почуємо. Звичайно, це ніяка не високоточна зброя. Вона просто летить у певному напрямку і вражає те, що знаходиться в квадраті. Це зброя, яка насамперед спрямована проти цивільного населення та цивільної інфраструктури. Коли йдеться про модернізацію, є критична нестача сучасних технологій, сучасної оптики, сучасної радіоелектроніки, схем, мікрочіпів. Усе це потрібно для модернізації сучасної техніки. Тому з цим і далі в окупантів будуть проблеми. Тим не менше, є певні можливості. Триває виробництво ракетних озброєнь. Налагоджене виробництво більшою мірою ударних безпілотників. Це справді є проблемою для нас, тому що це, зокрема, наслідки обходу санкційної політики. Разом з тим, саме по собі виробництво безпілотників – це не надсучасне виробництво. Питання обсягів. До поставлених обсягів і оголошених планів вони наразі не наближаються.
як і не наближаються вони до інших, так би мовити, успіхів, про які вони мріють на фронті, а відтак гатять по мирному населенню, що традиційно для країни-терориста, для держави-агресорки. За минулу добу, як звітує про те очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, противник здійснив 88 обстрілів по регіону, по місту та містам, які розташовані в населених пунктах поруч. Загалом росіяни випустили по Херсонщині 387 снарядів з мінометів, артилерії, градів, ПТРК, танків, авіації та безпілотників. Застосовувалися шахети. Традиційно по самому місту Херсон ворог випустив 29 снарядів. Російські військові традиційно для них, для кривавих терористів, поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та споруди насосної станції у Бориславському районі. Жертв та постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. Про безпекову ситуацію в Херсоні та про те, наскільки ворог посилює свої інформаційні впливи, а також біснується та шукає представників українського підпілля, партизанів, вишукуючи, посилює у зв'язку з цим терор. Говоримо просто зараз. Сергій Нікітенко, редактор херсонського вебсайту МОЗ, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, щиро вітаю вас, раді бачити. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про дещо зниження інтенсивності обстрілів Херсонщини, менше сотні, 88, і з чим це може бути пов'язано? Ну, я б не казав про зменшення інтенсивності, особливо це відчувається в Херсоні останні декілька днів, буквально, ну, обстріли не те, що не їх поменшило, їх побільшило, особливо центра міста. Вчора я розмовляв з нашою кореспонденткою, вона в центрі міста живе, так вона мені сказала, що вчора, наприклад, вона навіть не могла нормально вийти на вулицю, щось пофотографувати, постійний свист, вибухи. Тобто росіяни, ну це не такі прям масові, да, там артобстріли, але періодично щось рандомно прилітає. І прилітає досить сильно вночі, і зранку, і в день. Тобто, ну, це такі, ну, місцеві це називають кошмарить, ну, я не знаю, у мене немає пояснень, що вони роблять, тому от так. Пане Сергію, а це щось прилітає, це що? Що саме застосовує ворог? Як багато тут кабів, як багато безпілотників? Ну, по Херсону, як правило, стріляють артилерією, то 122-й, 152-й калібр, по нижній частині Херсона стріляють скрізь за все мінометними мінами, туди журналістам не можна, це червона зона, в принципі, наші, ну, ми ніхто туди не ходимо. Але по звуку, да, ми не спеціалісти, але по звуку дуже схоже на мінометні міни. Дуже часто використовують гради. Ну, це основні такі. Каби більше використовують в районі Кіндійки, Антонівки, Антонівського мосту. Там чутно потужні вибухи. Ну, позавчора по місту стріляли, випустили дві ракети С-300. Ну, тобто, це доволі потужна зброя. І казати про якісь зменшення, ну, можливо, трошки зменшилося в деяких населених пунктах області. Інтенсивність, але це, ну, думаю, на жаль, тимчасово. Пане Сергію, чи є і триває евакуація з тих пунктів і з тих районів, які ворог найбільше, найприцільніше обстрілює, і чи виїздять люди? Ну, в принципі, евакуація, що ви розумієте, немає примусової. Є тільки примусова евакуація родин з дітьми з деяких населених пунктів області. Наскільки я знаю, вона вже майже закінчена. Очевидно, що є люди, які ховають дітей, самі ховаються з якихось причин. Але в більшості свої ці люди вже евакуйовані. Евакуація цивільного населення триває. У мене немає статистики, чесно кажучи. Я давно не бачив її від обласної адміністрації. Але цифри там, на жаль, невеликі. Наскільки я розумію, з Херсона евакуація відбувається дуже повільно. Всі, хто хотіли виїхати, очевидно, виїхали. Ті, хто залишилися, ну, вони ухвалили рішення залишитися, ніхто їх не переконає, на жаль. Пане Сергію, повідомляє депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань про те, що окупанти перекидають додаткові підрозділи зараз дуже активно, інтенсивно на лівобережжя Херсонщини. Вони роблять це із Запорізької області. Спілкуючись з вашими джерелами, можливо, з військовими та загалом із місцевим населенням, чи дійсно спостерігається така тенденція, наскільки вони активні в цьому?
Ну, я взагалі не хотів коментувати, скоріш за все, він це вигадує. Я не чув жодного разу, щоб у нього він посилався на якісь нормальні джерела. Він взагалі просто каже для того, щоб його кликали в ефіри, бо це політична позиція. Про перекидання, ну, дуже важко. Знаєте, місцеві мешканці, вони ж не розвідники і не шпіони, да? Вони не можуть визначати, хто саме кого перекидає. Те, що у них ротація відбувається у росіян, вона відбувається постійно, це не зараз. Ну, ви, мабуть, знали, бачили в місцевих медіа і в всеукраїнських, що постійно йде інформація, о, росіяни пішли з такого населеного пункту. Очевидно, що зранку туди зайде вже новий підрозділ, ротація в них відбувається постійно. Тому казати про додаткові, те, що збільшилося в певних населених пунктах збільшилася кількість росіян, це правда, це дійсно правда. Але чи перекидають їх з Запоріжжя чи звідкись, важко сказати. Деяких зменшилося, да? Наприклад, там от у Голій пристані нам кажуть, що трошки зменшилася кількість росіян, але це не значить, що вони пішли. Це може означати, що вони просто відійшли кудись там, в сусідні населені пункти, в Гладківку чи ще кудись. Да? Бо концентрувати велику кількість військ десь росіяни трошки побоюються, ви розумієте, що хаймарси, інші види зброї достають їх дуже легко. А Голопристи, там, Олешки – це зовсім близько до Херсона. Тому от я тут дуже, скажімо, критично ставився до цієї інформації, якщо вона не виходить, зрозуміла, від Генерального штабу, від військових. Добре. А чи збільшується кількість ще завезених окупантів цивільного, так би мовити, штибу і характеру? В них же ж там і кадровий голод на тимчасово окупованих територіях. Чи завозять вони їх, чи навпаки, можливо, готують сім'ї до евакуації? Тут про яку тенденцію можна говорити, якщо відомо, звісно? Завозять і обіцяють завозити спеціалістів. Це так, у них не вистачає лікарів, очевидно, бо лікарі, як правило, дуже багато виїхало, дуже багато відмовляється співпрацювати з росіянами, хоча це теж небезпечно, ви розумієте. Тому, в принципі, в Каховці, от мені розповідали, називаємо так, джерела, да, з місцевих, хто там ще проживає, що було оголошено, що приїдуть лікарі звідки з якоїсь Кабардіно-Балкарії умовної, і треба буде їх поселяти. Тобто місцева окупаційна влада, в кавичках, шукає способи, де їх розміщувати. Да? Але це не в самій Каховці, це, я так розумію, в селах Каховської громади вони роблять, тому що в Каховці небезпечно на березі колишнього Каховського водосховища знаходиться. І в багатьох населених пунктах кажуть, що лікарі приїжджають. В Скадовськ, я знаю, приїжджали, в Вінніченськ приїжджали лікарі. Також туди приїжджають. Ну, багато силовиків, очевидно, приїжджає. Про переселення прямо от людей з сім'ями, да, як от розповідали в Херсон, да, пам'ятаєте, приїжджали нібито. Ну, у нас досі немає доказів, що в Херсоні це було, хоча бачили росіянок з дітьми, бачили, можливо, вони просто приїжджали провідати своїх там чоловіків. Да? Але отак прямо про переселення, ну, я б не казав поки що, бо у мене такої інформації немає. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки активізуються зараз окупанти з розкриття і пошуку українського підпілля? Тому що, як повідомляє Центр національного супротиву, із одних з найсвіжіших своїх критеріїв та оцінок, що моніторять українські сторінки в соцмережах, взагалі сторінки повністю, та й при тому, що моніторять, чи зв'язок блокують і вишукують, ось так, і шукають членів українського підпілля, чи дійсно вони настільки непокояться через це і посилюють репресивні заходи? Так, це правда, вони дійсно, це вже давно, починаючи ще з окупації Херсона, вони активно моніторять інтернет, активно шукають тих, хто навіть не підпільник, не партизан, але все ж таки має якусь відмінну від їх позиції. Якщо по Херсону, в принципі, ми знали дуже часто, кого викрали, да, хто зник, то по лівому берегу дуже часто ми навіть не знаємо. Тобто уявити зараз масштаби дуже важко. Ми знаємо про постійні обшуки. От я знаю, що в одному з сіл колишнього Голопристинського району, там проходять постійні обшуки у людей, хоча там вимикають зв'язок, вимикають інтернет,
Ну, очевидно, що там знаходяться якісь російські підрозділи, які дуже бояться, що їх викриють. Да? Я думаю, що такі випадки не поодинокі, тільки те, що нам розповіли люди. Да? Постійно перевіряють телефони. Є люди, ну, в Голопристанській громаді мені розповідало, що є люди, які не виходять взагалі з будинків, тому що їм набридло, що на вулицях постійно зупиняють росіяни, озброєні, досматрюють, обшукують, перевіряють телефони і так далі, задають дивні питання. І це повсемісно, да? Тобто людей телефони перевіряють, шукають, на що вони підписані в Телеграмі, які сторінки там в Фейсбуці читають. Можуть навіть заставити видалити ту ж дію, наприклад, або там приложення Монобанка і так далі. Ну, тобто, дуже дивні, як на для нас з вами, нормальних людей, речі відбуваються, але росіяни їх роблять постійно, не припиняючи, а тільки посилюючи. Окупанти розширюють перелік державних органів Російської Федерації, які залучаються до політики геноциду українців. Теж повідомляє про це Центр національного спротиву. Мають на увазі про те, що привозять на тимчасово окуповані території співробітників Російської академії наук з Інституту наукової інформації і суспільних наук Російської академії наук. І вони будуть консультувати гауляйтерів, щоб ті просували і прес-служби маріонеткових адміністрацій, щоб ті просували наступні меседжі, що, звісно, Росія – жертва агресії НАТО, всі на нас напали, ми захищаємося, що НАТО – це нелегітимна структура Збройні сили України теж, про кінець домінування західної цивілізації. Ну, все те, що ми чуємо неодноразово із вуст російського диктатора, його поплічників, та й всіх оцих пропагандистів і приспішників російського режиму. А в мене от питання, пане Сергію, та хто ж їм уже повірить, слухайте? Вони на що розраховують, коли вони будуть просувати ось ці тези? І на кого? Ну, вони не припиняли працювати, да? Єдине, що тут важко, да? Ну, по-перше, ми не можемо виміряти суспільні настрої на окупованій частині Херсонщини. Це правда, ми не можемо зараз сказати, що їм ніхто не вірить чи хтось вірить, да? Тому що у нас з вами немає науково обґрунтованих цифр, фактів, тут ми можемо тільки гадати. Очевидно, що більшість людей розуміють, що вони брешуть. Але в той же час вони використовують дуже активно друковану пресу, да, друкують газету, ось, як на мене, я продивляюсь майже кожен номер, нам присилають їх, ми знаходимо PDF-файли, коли там по-різному. Але вони це роблять. Погано чи добре, але вони це роблять, а мені. От про це треба розуміти. Як би вони погано не робили свою пропаганду, вони її там роблять, а ми майже ні. Тому що нам відробили майже всі можливості. Радіо, телебачення, друкована преса, інтернет. Ми майже туди не пробиваємось. Тому, ну, небезпека є, очевидно. Причому така агресивна політика ведеться давно, інформаційна, і вона не може не давати результати. Погані, я ще раз повторюю, погані ці результати, більш-менш ми не знаємо, але вони кращі, ніж наші, тому що ми на нерівних умовах. Ну, але недовго їм залишилося. Сподіваємось, віримо в наші Збройні Сили України і в наше підпілля теж, і в нас в усіх. Пане Сергію, дякую вам дуже за вашу роботу, позицію, за ваші коментарі. До наступних зустрічей. До побачення. Дякую. Сергій Нікітенко був разом із нами, редактор херсонського веб-сайту «Мост». Рухаємося далі. Ситуація критична. Російські окупанти штурмують позиції українських військових, кидають в атаку величезну кількість особового складу та техніки. Українські військові в Авдіївці б'ють рекорди тим часом по ліквідації російських окупантів на цьому напрямку, та й не лише. Однак це не зупиняє ворога, і росіяни продовжують кидати величезну кількість живої сили та техніки на штурм міста. Українські військові не планують виходити з Авдіївки, і про це заявив офіцер Легіону Свободи майор МВС Максим Морозов, додаючи, що Авдіївка від початку повномасштабного вторгнення була під загрозою оточення. Зараз росіяни щодня здійснюють масові атаки, командування ж розстрілює тих окупантів, які відмовляються йти в наступ і бути гарматним м'ясом. Росіяни вже 2 роки заявляють про взяття міста, тому зараз нам не треба залишати Авдіївку. Звичайно, ситуація критична на півночі і у районі промзони, але є польові командири кожної бригади, і тільки разом, домовившись, можливий якийсь відступ чи відхід на другу лінію.
Але про відступ ЗСУ зараз ніхто не говорить. Якщо російські військові відмовляються йти на штурм, то їх показово розстрілюють перед строєм. Росії ще є мобілізаційний ресурс. Наразі спостерігаємо новий резерв, звідки росіяни починають брати мобілізованих. Це нелегали і мігранти, яких примусово мобілізують. Дійсно, Авдіївка б'є рекорди по ліквідації противника у живій силі і техніці. Ворог намагається оточити Авдіївку, але для українських захисників цей ворожий план не є новим. Ну от і поки одних розстріляли, то треба ж десь брати нових, так вони і підтягують. Точніше, все нове в Росії – це забути старе. Росія кинула м'ясорубку, нові підрозділи «Шторм-В» на Куп'янському напрямку їх дуже активно застосовують. Про цю тенденцію помітив її і пише військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Отже, каже він, в зоні бойових дій стали з'являтися підрозділи «Шторм-В». Переважно вони діють на Куп'янському напрямку у підпорядкуванні групи військ «Захід». На початку не зовсім зрозуміло було, що це за такі собі тіла. Ну, єдине, що було очевидно, їхнє майбутнє. Заради жарту навіть говорили про те, що це підрозділи сформовані з вакцинованих супутник В. Тому що на них морочитися, самі через деякий час помруть від побочки. Але, як виявилося, здебільшого ці підрозділи складаються з колишніх головорізів ПВК «Вагнер». «Шторм-В» – це той же ПВК «Вагнер», тільки під патронатом МОРФ, причому з повним ребрендингом. Більше ніякого ПВК «Вагнер», про нього в інформпросторі і в цілому будуть забувати цілком і повністю. А перекочували «Вагнера» в «Шторм-В». Причому на Куп'янському напрямку їх дуже активно застосовують. А чого б і ні, застоялися ж, пора в м'ясорубку. В даному контексті зазначу, що, як і очікувалося, після нейтралізації тандему Пригожин-Уткін і Чекалов, МОРФ повністю під себе підм'яло систему «Вагнер», а намісник Пригожина, Уткіна і Чекалова Антон Єлізаров, «Лотос», виявився безхарактерною амебою, яку без проблем під свій мотив скрутив оленяр-різьбяр по дереву. Але насправді це тільки вершина айсберга того, як розгулявся Сергій Шойгу, відчувши всю повноту влади в зоні бойових дій і без будь-якої конкуренції. Путіну саме час ходити під себе. Пригожин, Уткін хоч якось врівноважували, балансували. Якщо хочете, амбітного товинця. Тепер же у нього гайма явно зриває. Ну от, але тепер Пригожину, бодай, на тому світі не так сумно, тому що в нього там є от такий самий, як він, і за рівнем інтелекту, ну це навіть ще нижче дно, але от такий самий з вигляду, дуже схожий, вони там тепер складають один одному компанію. Зараз я, звісно, про Киву. Як ви здогадалися, вже нові подробиці з'являються щодо ліквідації ось цього воєнного злочинця і зрадника, речник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. А він дав поради ось таким подібним до Киви і іншим зрадникам, такі хороші і надійні поради. Коментуючи смерть екс-нардепа від заборонений ОПЗЖ і зрадники Іллі Киви, закликав Фаюса всіх отаких зрадничків готуватися до того, що українське правосуддя до них обов'язково завітає. І для їхньої безпеки воно буде становити неабияку загрозу. Наразі Юсов говорить, ми можемо підтвердити та констатувати факт, що вже там Києва, і зауважити, звернутися, попередити інших колаборантів і зрадників, воєнних злочинців. Найбільш безпечним шляхом для вас є здача групі українського правосуддя. Тим паче, коли є вже вирок. І ми вже тоді подумаємо, що робити. Це вже я додаю, за словами Юсова, це гарантуватиме зрадникам дотримання їхніх прав, безпеки та регулярного харчування. На відміну від небезпечного перебування на території країни агресорки. А стосовно справедливого покарання, безумовно, воно наздожне кожного злочинця, наголосив речник ГУР. І відповідаючи на питання, чому в мережі досі так мало кадрів з місця ліквідації Києва, Юсов зауважив, що для російських пропагандистів ситуація досить болючою та дошкуляє їм, пече, припікає, непокоїть. Ілля Кива був одним з облич російської пропаганди в останній час. І, звичайно, ця історія для російських пропагандистів, її надмірна популяризація є особливо болючою та дошкульною. Тому, можливо, ми і бачимо такі результати, підкреслив Юсов. І, дійсно, такі результати ми бачимо. Вони там більш ніж непокоїться і вже думають, хто наступний. Російський пропагандист Антоша Красовський, який, нагадаю, закликав вбивати українських дітей, топити їх. Він от стурбувався неабияк. Він давно вже турбується, як і Сіманян, ще й всі. І пише Красовський. Страшне коїться. У Білі Іллю Киву очевидно, що охота починається. Непокоїться Красовський. Зараз ми покажемо вам його допис. От, ага, бачите, що очевидно, що починається полювання. Непокоїться і інші. Один тут не до стрілок, чи недобиток. Олежа Царьов, на нього вже скоювали неодноразово замах. Ну, наступний раз, очевидно, що до кінця дідуть ось
ось ці активні спроби тих, кому він заважає, може своїм же, що. Царьов занервував і каже, безпечних місць нема ніде. Ви бачите, зрозумів, воно що так, історія та логіка війни повертається. І Царьов каже, ми не будемо в безпеці і ніхто тепер не буде. Кива знав, що у нього йде полювання, і він же ж так і охороною обкладався, і обрав собі для місця, такий готель, такий в такому районі, в Одинцово, яке просто там воно безпеково усім захищене, що там охороною він обкладався. Говорять колишні співробітники російських спецслужб опозиційні, що там рівень захисту дійсно просто топ, тому що там любили влаштовувати, ну, напевно, до вчорашнього дня різні заходи і Путін, і Шойгу. Так от тепер непокоїться вони всі, бо якщо такий захищений регіон під Москов'я виявився дірявим, як і все, як тепер і голова Києва, то тепер вони ніхто не в безпеці. Ну, Царьов ще каже, треба давати здачу. Давайте ми його коротко послухаємо і гостя будемо долучати. Он знав, що за ним йде охота. В Україні це робиться так. Робиться список, готують його ГУР, согласовують СБУ. И Зеленский лично его визирует. Там камера, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как видите, получилось, что не в безопасности, безопасных мест нет. Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно. Надо беречься. И видите, Илья берег себя, но не смог беречься. Что делать? Ну и возможно, надо каким-то образом давать ответ, потому что они не боятся, а должны бояться. Що робить, що робить. Денис Попович, військовий оглядач, зараз долучається до нас. Пане Денисе, щиро вітаю вас. Рада бачити. Слава Україні. Героям слава. От бачите, маленький гвинт Києва, як він там про себе казав, судді махав своїми, прости господи, накаченими, не буду казати чим, ну, руками. І от такий останній цвяшок чи два одразу в кришку його труни і забито було напередодні. Ці всі перелякані кажуть, що робить, куди діватися. Ну, то треба було раніше думати, що робити. Який дійсно цей ефект на них спричинює і наскільки демонстративне і місце ліквідації воєнного злочинця та зрадника Києва, які воно процеси може запустити і усвідомлення в дедалі більшої кількості як зрадників, так і взагалі представників кремлівської верхівки, що безпечних місць не те, що нема, а їх уже ніколи і не буде. Ну, ліквідація Києва, вона має медійний ефект, доволі значний, ми це бачимо. Він розповсюджується передусім в Російській Федерації, там зараз і про це тільки що був сюжет Царьовим. Царьов це визнав, і не тільки Царьов про це каже, про всім тим українським політикам, про російського нахову, скажімо так, які зараз приїхали до Москви і до Російської Федерації, так само, як і російським експертам, російським блогерам, там, політологам, які демонструють антиукраїнську позицію, в тому числі і на російських телеканалах пропагандистських, треба зараз стерегтися. Тобто там є рекомендації стосовно того, щоб вони потурбувалися щодо охорони, щодо власної безпеки і таке інше. Тому медійний ефект, він, як кажуть, дуже-дуже-дуже помітний. І якщо ми кажемо взагалі про роботу українських спецслужб, а оскільки зараз основна версія, що це була робота СБУ, то Царьов, знову ж таки, під ранок, він так само наразився на проблеми в свій час. Зараз бачимо Києва. До цього тут воно не має жодного відношення до окремих постатей, але Северомузький тунель, який був підірваний на минулому тижні, це теж, в принципі, зараз є розуміння, що це може бути робота спецслужб з України. Тому ми бачимо, що диверсійна мережа працює на території Російської Федерації, і ці побоювання про те, що хтось може бути наступним, вони доволі мають під собою підґрунтя. Тому їхні страхи, вони, в принципі, є реальними. Пане Денисе, Віталій Портников, журналіст, публіцист, телеведучий, каже, що фактично демонструє ліквідація Києва те, що ось такі подібні до нього, вони є для кремлівського режиму такими цілями в тирі. Їм просто їх не шкода, і вони їх отак виставляють, так ще й, може, перевіряють, промацують, наскільки сильно далеко можуть руки українських спецслужб дотягнутися. Чи дійсно це так? Ну, це одна з версій, але тут, знаєте, можна домацитись до такого рівня, що руки українських спецслужб можуть дотягнутися до когось такого, який буде сприйматися доволі болісно вже російською владою. Тому тут таке промацування, воно може для них закінчитися погано.
Ну, поки що ми бачимо, що йде відпрацювання по тих зрадниках, які, в принципі, планувалися до того, щоб зайняти керівні позиції в Україні, у разі, якби Російська Федерація здійснила б успішну сторону. Тобто, якщо Київ було б взято в свій час, то і Царьов, і Києва, і, очевидно, Медведчук, до речі, теж, в принципі, непогана ціль для подібних заходів, вони могли б зайняти керівні позиції якраз в новому українському уряді, яке повністю було б маріонеткою Кремля. І зараз ми бачимо, що поступово ці постаті вони прибираються. Ну, тому ми можемо легко прорахувати, хто може бути наступним. От, назвати інших людей, які, скажімо так, виконували російський порядок денний. І саме цим людям зараз треба обертатися назад. Пане Денисе, а представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов пропонує їм інший шлях, каже, здавайтеся в руки українському правосуддю, так ви і уникнете кулі в лоб, і буде вам регулярне харчування триразове. Але чому мені здається, що вони на цей варіант не підуть? Ну, навіщо їм це робити? Зараз вони непогано себе почуваються в Москві, в Російській Федерації, і кожен з них, очевидно, думає, що якщо щось станеться, то не з ним. Це, так би мовити, звичайна людська логіка. Кожен з нас думає, що може станеться погано, то не з нами. І так само думають і вони. Ну, то краще поки що добре жити і нормально себе почуватися. В будь-якому разі, якщо хтось із них вирішить здатися, то їм не буде краще, скажімо так, під наглядом наших силовиків, ніж зараз десь в Москві в елітних житлових комплексах. Але поки це все поки що, і мають вони розуміти, що це все зовсім не надовго. Президент України Володимир Зеленський повідомив напередодні в своєму зверненні до лідерів країн групи Семи, де він виступав, що російський диктатор Путін збільшив тиск на фронті, щоб вгамувати зростання невдоволення росіян відсутністю перемог перед своїми оцими путінськими виборами, які вже офіційно назначили на 17 березня. Ну, ми з вами неодноразово, пане Денисе, говорили, що зараз багато порухів російської окупаційної армії, зокрема й на Авдіївському напрямку, мають політичне навантаження і політичний сенс. І ось президент України перед світовою спільнотою підтверджує теж наші з вами припущення. При цьому додає, що українські сили витримують удари, а Путін не виграв жодної операції за цей рік, що дійсно так і є. То він, як ви думаєте, отак до виборів буде тиснути, а потім що? Ну потім хіба не продовжить, поки такі короткострокові плани собі політичні може будувати кремлівська верхівка? Ну, до виборів нарячого вистачить. В принципі, з таким рівнем втрат. Ну, неможливо тиснути жовтнями, фактично кажемо. Так, жовтень, листопад, грудень. Півроку неможливо тиснути постійно. Тобто, ну, десь має бути оперативна пауза. Таким є закон ведення бойових дій. Якщо такий рівень втрат жахливий там, то, ну, це ж воно має значення, це ж воно впливає на морально-психологічний стан. Ну, скільки ще воно може тиснути в такому темпі? Місяць, два, ну, не до березня. Очевидно, цілі якісь є середньотермінові, перед Новим роком вже досягти якихось результатів, ну, більше хоча б перед прес-конференцією Путіна, яка має відбутися через тиждень, де він, очевидно, може заявити про якісь там успіхи чи неуспіхи, про свої політичні амбіції стосовно висування на наступний президентський термін. Є такі прогнози. Очевидно, ще треба щось піднести до цього терміну, до цього часу. Ну, залишився тиждень. Ну, зараз, очевидно, будуть якісь найбільш суттєві, там, найбільш серйозні штурми, які можуть призвести, з точки зору Кремля, до якихось результатів. А після того, якщо це не відбудеться, ну, будемо дивитися, як далі буде ситуація розвиватися на фронті. Пане Денисе, наші бійці кажуть, ситуація критична, дійсно пруть, і багато кидають людей і масово атакують, але ні про які можливості і ризики того, що Авдіївка буде здана, навіть не йдеться, і польові командири не дають таких ніяких розпоряджень, іде на місцях. Чи зможемо втримувати і наскільки критична ця ситуація дійсно? Ну, чи зможемо втримати, чи не зможемо, це питання складне. Я можу сказати, що зможемо. Чи не зможемо, ну це абсолютно, скажімо так, буде віддалено від реальності. Все залежить від того, в якому стані далі буде наступати противник, на яких напрямках і чи зможуть втримати наші хлопці свої позиції. Поки що вони їх стримують, тобто вони тримаються. Але ситуація там складна, оскільки прострілюється логістика. Тобто, якщо ми подивимося на мапу і побачимо, яким чином там побудований зараз фронт,
то ми зможемо зрозуміти, що логістика до Авдіївки зараз доволі ускладнена, оскільки, ну, скажімо так, це горлышко від пляшки, воно дуже вузьке, по якій зараз вона зараз доставляється до людей, які зараз обороняють Авдіївку. Плюс ворог там тисне по всіх напрямках, то він тисне він із півдня, із півночі, він тисне в районі Авдіївського Коксахиму, він тисне з боку Авдіївської промки. Тобто зараз він намацує слабкі місця під Авдіївкою, не лише під Авдіївкою, там є ще кілька інших напрямків, це і Бахмутський напрямок, і Лимано-Купінський напрямок, і зараз вони про Вугледар почали згадувати, що там треба ще під Вугледаром натиснути. Тобто вони зараз шукають слабке місце. Тому ситуація складна, і тут важко не погодитися з хлопцями, які про це кажуть. Пане Денисе, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», наш колега Олександр Коваленко говорить про те, що кидають, зокрема, на Куп'янському напрямку росіяни підрозділи «Шторм-В», які, так би мовити, є реформованим видозміною ПВК «Вагнер», але про «Вагнер» там немає вже навіть згадок, тому що його повністю зараз закінчують, точніше, це інформаційне затирання із медійного простору і не лише Російської Федерації, із військової, але це, по суті, колишні головорізи ПВК «Вагнер». При цьому додає Коваленко, що Путіну би час починати ходити під себе, тому що Шойгу фактично повністю монополізував зараз військове коло і військову сферу в Російській Федерації. І коли був Пригожин, Уткін, ті хоч якось балансували, а тепер все в руках одного амбітного тувинця. А чи дійсно Путіну треба ще один чемоданчик готувати, ще одну свою валізку? Чи в Шойгу є якісь політичні амбіції, чи може навіть і військові? Наскільки він може стати загрозливою фігурою для Путіна, бо якось про це не сильно і замислювалось до тепер? Ну, я з вами погоджуюсь, про це не сильно і замислювалося. Тобто, Шойгу вважався такою, знаєте, вірною собакою Путіна, який повністю виконує його накази і відпрацьовував, скажімо так, всі його забаганки. Крім того, Шойгу, він повністю підтримував Путіна щодо його рішення про широкомасштабне вторгнення до України. Там серед оточення були різні думки, але Шойгу був якраз такий, хто повністю його підтримував. Він запевняв про те, що російська армія готова до подібних дій. Ну, виявилося трошки інакше. Чи є в нього політичні амбіції, чи нема? Ну, поки що це не проявлялося. Там будь-якої його політичні амбіції стосовно того, хоча в порівнянні з тим, що мав Пригожин у себе на умі. Але це не означає, що вони не можуть з'явитися. Хоча, чесно кажучи, я собі слабо уявляю, яким чином Шойгу міг би на сьогоднішній день їх проявити. Але якщо це станеться, це буде дуже-дуже, знаєте, тут треба буде дуже багато попкорну закупити для того, щоб подивитися на політичне протистояння між Шойгу та Путіним, зважаючи на те, що так справді у Шойгу є ресурс у вигляді військових формувань. Інша справа, наскільки вони будуть для нього вірними. Тобто там теж може бути такий розкол про те, що там одна частина армії може там, скажімо так, підпорядковувати Шойгу, хоча він дуже непопулярний в Збройних силах Російської Федерації. Його там називають тувінським чмом, алініводом і таке інше. Тобто тут, знаєте, таке питання складне, можна пофантазувати, є поле для фантазії. Є. Ну, будемо стежити і розвивати періодично цю тему. Остін зустрівся з Умєровим в Пентагоні за закритими дверима. За повідомленнями самого Пентагону, Міністерства оборони США, базувалася ця дискусія на розмовах, які відбулися минулого місяця в Києві, включала, коли я був Остін, нагадаю, з візитом, і включала стратегічні цілі України на наступний рік і довгострокове планування. Ось так. Ну, і Остін оголосив, що вже це 52-е вилучення зброї і обладнання запасів США відбувається, буде передано нам. Я нагадаю, що нам невеличке, але пакет допомоги чергові напередодні також виділили від Сполучених Штатів Америки. Які питання могли обговорювати, чи і тактику, і стратегію, наскільки важливо, що йде така дискусія, і наскільки все-таки зараз небезпечно, що ось ці пакетики допомоги можуть стати якимись останніми, чи поки зберігаємо спокій? Ну, спокій завжди треба зберігати. Там ще залишився якийсь залишок по тій програмі, по якій передається цей пакет допомоги, він складається, він десь плюс-мінус 5 мільярдів доларів. Хоча для війни, ну це не те, що крапля в морі, це крапля в океані, я кажу, для потреб тієї війни, які ми зараз ведемо. Небезпека така зберігається, на превеликий жаль. І тут абсолютно тут не варто цього приховувати, оскільки, як ми знаємо, вчора Сенат не виніс на голосування законопроект щодо підтримки України, Тайваню та Ізраїлю. Ну, зокрема, Україна нас в даному випадку хвилює, хоча і на Ізраїль, і на Тайвань ми теж дивимося, але
чудово розуміємо, чим для нас важливішою є наша країна. І від цього залежить, багато що залежить, і будь-які стратегічні обговорення, які зараз відбуваються між паном Умєровим та Остіним, вони, безумовно, важливі, і необхідно підтримувати цей контакт між українськими та американськими урядовцями, але все впирається в допомогу. От якщо буде фінансування ухвалено, тоді можна ще стратегічно планувати. Якщо його не буде, ну то відповідно, на превеликий жаль, це залишиться на рівні розмови. Будемо сподіватися, що все-таки, як каже і наша посола України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, що, можливо, навіть впораються до різдвяних свят, і все буде із цим гаразд. Пане Денисе, дякую вам безмежно від душі за ваші коментарі, за вашу роботу та позицію. До наступних, сподіваюся, швидких зустрічей. До побачення. До побачення. Денис Попович, військовий оглядач, був разом зі мною. Друзі, нагадаю, що потрібно не тільки сподіватися на допомогу західних партнерів, ну, а й допомагати нам всім Збройним силам України і пам'ятати, що насправді економічний фронт теж фронт, і це теж велика допомога. І наша з вами, хай і невеличка, але спільна допомога. Наші донати, якого б розміру вони не були, ніколи не думайте про розмір. Це, ви знаєте, зачасту не найголовніше. Головне, що від душі йде це бажання, і ваш донат завжди допомагає нашим захисникам. Ми з вами закриваємо збори швидше, ніж просто автоматично закриваються якісь хвірточки сучасні. Тож триває наш збір. Бачите, зараз QR-код на своїх екранах. Ми знову продовжуємо забезпечувати надійними автівками наших військових. І тепер для нового штурмового підрозділу 3-го Луганського прикордонного загону потрібна друга автівочка. На першу ми вже зібрали з вами. Ми знайшли підходящу другу, забронювали і маємо її якнайшвидше викупити. В цьому підрозділі, 3-му Луганському прикордонному загоні, будуть хлопці з усієї України і захищають вони просто по всьому фронту. Ну, ви бачите, що зараз всі більш ніж 1200 кілометрів фронту, вони активні, тому що, як і говорив президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед лідерами країн групи семи, Путіну треба швиденько показати якісь перемоги, яких ніяти не буде, бо не було їх за останній рік і більше, та й минулого року тільки провали, те, що вони бачили. Але Путіну треба, він активізувався, суне в наступ по всій лінії фронту, тому потрібно нам теж сунути і контратакувати ворога спільними зусиллями, тому що війна не десь там на Східному фронті, а вона всюди між вами, між нами, вона наша екзистенційна, і виклики наші більш ніж високі, а збори і не такі, то й великі. 524 тисячі гривень ми збираємо на автівку Амарока. Я нагадаю, що важливо, що кожне авто, яке ми зараз купуємо і передаємо нашим військовим, воно оснащено за засобами радіоелектронної боротьби, що робить його не таким вразливим для ворожих дронів, для ворожої авіації. Тому це просто мега такі автівки, як із фільмів фантастики. Але це наша реальність. 40% вже зібрано, і буду вам вдячна, що поки буде пауза в нашому ефірі, ми зробимо разом ось ці такі добрі кроки до нашої спільної перемоги над таким злом 21-го століття та й нечуваним взагалі в цивілізованому світі. Друзі, про те, що ж треба чекати від допомоги зі Сполучених Штатів Америки, що ж там насправді відбувається, заспокоює одразу, що допомога буде, і насправді не Україна є спірним питанням для республіканців та демократів. Політика така політика, вони просто теж готуються до виборів, і в них є внутрішні суперечності. І ось вони отак таким собі шантажем трохи один одного і шантажують. Нам, звісно, це спричиняє певні незручності, але повірте, вони вирішать це. Трохи терпіння, і все буде гаразд, тому що західний цивілізований світ також разом із нами в цій боротьбі з диктаторськими автократичними режимами. Тож зараз невеличка пауза в ефірі 24-го. Я обов'язково повернуся, ви теж приходьте.